Росія вдалася до військової агресії. Сьогодні у Сімферополі під час штурму військового топографічного центру російські окупанти застрелили українського офіцера. І ще одного поранили. Російські снайпери стріляли з вікон прилеглих будинків. Командувач військово-морськими силами України контр-адмірал Сергій Гайдук заявляє, що нині у Криму проти українських військових росіяни дедалі частіше застосовують вогнепальну зброю. Крім того, росіяни мінують підходи до наших військових частин. Також, за його словами, на півострові почастішали випадки викрадення офіцерів. На даний час трьох утримують так звані сили самооборони Криму. Також досі невідомою залишається доля ще 14 зниклих у Криму активістів. Аби змусити кримську міліцію відпустити цих людей, сьогодні у Сімферополі журналісти, правозахисники та небайдужі мешканці влаштували пікет перед головним управлінням правоохоронців півострова. Проте навіть отримати коментарі щодо зниклих мітингувальникам не вдалося. Сепаратистська ейфорія в Криму переростає у криваву агресію. У Сімферополі сталася стрілянина. В фотограметричному центрі одного українського військового вбито, другого поранено. Це підтвердив голова медіа-центру Міністерства оборони України в Криму. Во время штурма прапорщик українських вооружених сил знаходився на посту, нес службу. В результаті штурма отримав смертельне ранення, від яких скончався. Во время штурма также получил травмы ног, огневые ранения ног украинский капитан, который скорой помощью после переговоров был доставлен в больницу. В Новоозерному самооборонівці та російські військові захопили шкіперсько-технічний склад та автопарк Південної військово-морської бази. Там, на Донузлаві, 8 українських кораблів. Російські військові погрожують силовою зачисткою, якщо українці не покинуть частини до 22-ї години. Погрожують штурмом і зенітникам Євпаторії. Дополнительные силы подтянуты сегодня для того, чтобы заблокировать 406-ю артиллерийскую группу в Симферополе. Сегодня был захвачен автомобильный парк и парк и склад шкиперского имущества на южной военно-морской базе в Донузлаве. В общем, ситуация достаточно сложная. В Сімферополі також захопили автосалон. Люди в масках та з автоматами напали там на групу каналу АТР. В них забрали апаратуру. Журналіст у лікарні з легкими травмами. Вночі в Севастополі біля навчального центру ВМС БТРом перегородили під'їзд до частини. Російські вояки висунули новий ультиматум і вимагали від українців негайно скласти зброю. Потім військова техніка поїхала, залишився лише патруль самооборони. У Бахчисарай проросійські сили увірвалися на станцію дальньої навігації частини 4515. Нападники стріляли у повітря, обшукали частину, вдарили командира і вивезли його у невідомо куди. Феодосії на територію військового санаторію прийшли невідомі, поки лише оглядають територію. Ми продовжуємо виконувати свої задачі. Ми військовослужбовців вооружених сил України. Поки для нас ситуація не думаю, щоб чим вона змінилася. Сьогодні журналісти, правозахисники та небайдужі мешканці Сімферополя влаштували пікет під головним управлінням кримської міліції. Учасники акції тримали в руках фотографії зниклих за минулі два тижні активістів та журналістів, що виступали проти референдуму та за цілісність України. На сьогодні зникли безвісті 14 людей. З початку марта 2014 року, з моменту кризиса в Крыму, политического кризиса, здесь, на этой территории, пропало около двух десятков людей. Некоторые из них нашлись и уже находятся на свободе, но сейчас еще местонахождение 14 человек до сих пор неизвестно. Близько тисячі людей прийшли попрощатися з 39-річним Решатом Аметовим, якого знайшли вбитим в Білогорському районі. Решат зник ще 3 березня. Він був на мирній акції протесту в Сімферополі, а звідти його силою витягли 3 людей. В чоловіка залишилося 3 маленьких дітей. Кримська влада, окрім гучних заяв про націоналізацію українських підприємств, збирається забрати і частину земель, зайнятих кримськими татарами. Перший віце-прем'єр самопроголошеного уряду Криму Рустам Темиргалиев попередив, частину самозахоплених територій легалізують, а частину просто відберуть. Наприклад, на об'їзній дорозі біля Сімферополя, за його словами, ці ділянки потрібні для інфраструктури міста. Тим часом у Севастополі часу не гайці, вже позбуваються української символіки. Ще напередодні зняли її з міськдержадміністрації. А самопроголошений мер міста Олексій Чалий заявив, що це чужі символи. І їх не знищуватимуть, а відправлять до Києва. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти, ICTV.